Молода, вродлива та сповнена мрій на майбутнє. 27-річна Надія донедавна більш за все хотіла дітей. Однак її надії на це вщен зруйновані. Мені одоліли всі органи. Дітей мати я не змогу. Проблеми зі здоров'ям у надії почалися півроку тому. Каже, відчула різкий біль у животі й одразу поїхала до лікарні. Дослідження показали розрив яєчника. Потрібна термінова операція, але це не допомогло. Ситуація повторилася ще двічі. Лише після третього разу гінекологиня направила надію до онкоцентру. Там дівчина почула страшний діагноз: рак яєчника третьої стадії. Врач сказав, що мені залишилося жити два місяці. У мене метастази в жилудні вже були. У мене абсолютно всі органи були поражені. Надія у цьому звинувачує свою гінекологиню, у якої неодноразово була на обстеженні, та не розпізнала рак. Вона Не копала глибше. Їй Абсолютно ну все одно було. Какая у мене причина? То якщо хоч раз вона мені сказала здати аналіз на рак, можливо, цього б не було. Но она халатно отнеслась к этому. Нині Надія проходить курс хіміотерапії. Розуміє, що мрія про власних дітей вже не здійснена. Чоловік Андрій всіляко підтримує дружину. Тим, що сталося, шокований не менше. Я розумію, що це все безнаказано залишиться. Ні один врач ще не поніс відповідальність за, за свої помилки. Але хотів би сказати одне, що якщо не виходить, ні знаєш то Тут лучше ну імі смілость направити до другому спеціаліста. Не надо мучить людей. А це та лікарка, яка прогледіла страшну хворобу надії. Ольга Покровенко, гінекологиня з 20-річним стажем. Каже, що лікування проводила за протоколами мозу. Ніяких підозрень на онкопатологію патологія по УЗІ не було. Лікарка каже, у медзакладі вже провели службове розслідування та дійшли висновку. Її провини немає. Звісно, що цьому процесу вже ні год. Но йому наверное, год полтора. Він действительно не йде. правы. Но онкологи прекрасно знають, що першу тару стадію рака практично ніколи не находят в яичнике. Надії від того не легше. Нині жінка геть виснажена, а попереду тривале лікування, на яке подружжя збирає гроші. Я ніколи не змогу змиритися з цим, тому що я засипала і з мислю про орібенки. Як можна змиритися з тим, що у тебе не буде дітей? Втім, до суду звертатися не планують. Юлія Пасько, Артем Герасимов, Мелітополь, Тв 5